Привіт, з вами знову Макс. Сьогодні субота, прекрасний день. Я вирішив проїхатись на річку на велосипеді. Зараз їду в магазин, купляю сиру курку. А як я її буду смажити, ви побачите в цьому відео. Тому, якщо ви перший раз на моєму каналі, зайде вам контент, підписуйтесь, коментарі пишіть, палець вверх-вниз. А я вже трошки починаю рухатись. Зараз зайдемо спочатку в магазин, у цей прекрасний Дніпро-М. Я дивлюсь, там люди займаються спортом, молодці бігають. Привіт, привіт. Бо нам треба дещо купити. Пішли. Слава Ісусу Христу. Ну це взагалі магія. Я не знаю. Ми йдемо в магазин. Дякую, Іван, ви там, де треба, в відкритому місці. Я тебе не бачу. Добре, ви мене не бачили. Добрий день. Дивіться, їду зараз на природу, мені потрібна якась пилка. Але така, що поки залізав рюкзачок, не така велика. Щось таке. Для туристів. Я трошки вищий, я трошки менший. Так, в принципі, вони дві одинакові, відрізняються дуже мало. Можете це більше показати? Зараз ми розпакуємо. Давайте розпакуємо. Скільки вона коштує? 360. А я от зараз тільки якогось дерева, щоб попробувати на отеляні? Я думаю, ми щось придумаємо. Так що зараз купимо пилочку. Їдемо за курочкою, візьмемо трошки шнапсу і поїдемо робити дуже гарну штучку. Ви так курку ще не жарили, не смажили, о, українське слово. Продано! Ну що, пилочка є, красота. Потім покажу, який в мене класний ножичок є. Зараз ми їдемо за курочкою. А ви, якщо хочете купити якісні товари, заїжджаєте в Дніпро-М, який знаходиться в місті Стрий на вулиці Львівській, 105. Гарантія 3 роки. Прошу пана, покажіть. 3 роки гарантії, такий файний вуйко вам махає. Магазин знаходиться тут. Заходимо, купляємо і користуємо. Поїхали за курку. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. А за курочкою ми їдемо на екоринок. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Курочку ми взяли. Велику, щось пікає, нехай пікає. Ровористів треба пропускати. Треба пропускати ровористів. Давай перезнімемо. Нема тормозів. Купили курочку, їдемо в таємне місце. There's a reason though, ups and downs just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison they rot. Head full of flies, so here come the clouds. Виїхав я з міста. Така красота. Це ж київський вайб. Взагалі. Став і вибираю місце, де ми будемо це все робити. Дивіться, який бузик. Бузьку, принеси Гануську, бузьку, принеси Гануську, бузьку, принеси Гануську. Хотів спуститися сюди, але тут ну, трохи дупа і це, і дуже багато борщівника. Ну спуститись то я спущуся, а потім назад карабкати, щось не дуже сильно хочеться, бо там є гарне місце. Ну ми поїдемо туди, зараз я об'їду цей весь ліс, поїдемо до річки, бо нам потрібно знайти течію для того, щоб підсмажити курочку. Зараз ви все побачите, для чого нам потрібна течія і гарне місце.
Дивіться, покажу вам такий лайфхак. До речі, дуже класний в Карпатах. Помагає, якщо у вас немає води. Йдете, якщо бачите таку травичку. Отака травичка отак росте, отака гарна. Це є дикий щавель. Це є дикий щавель. Він є кислий, дуже смачний, а дуже класно забирає справу. Красота. Не перепутайте його з кінським щавелем. Кінський щавель виглядає так само, але він такий великий, як лопухи. В принципі, все дуже просто. Або пробуйте на смак. Якщо гірке, то є кінський щавель. Якщо кисленький, солоденький. Приїхали на місце, знайшли теплі, тому що сьогодні будемо робити такий гриль-вертель. За допомогою нашої теплі його буде крутити і наша курочка буде на вуглях смажитися. Так що дивіться, як нас будемо то робити, як називається згнивна пала. Але варіантів два, або тут, або там, де рівніше. Ми будемо шукати, спочатку робимо... Перевіряємо. Пістечі? Ну, спочатку робимо лопас і будемо перевіряти. То все буде зараз по ходу. Сьогодні на цю таку хорошу поїздку приєднався мій друг дитинства. Представтесь, будь ласка. Віталій. Друг дитинства Макса. Так. Так що, зараз будемо щось мудрувати. Опаньки. Покажи. Покажи. Отакий у мене є ножичок. Купив собі. Предохранитель. Цок. І отак. Цок. То будемо зараз за допомогою того ножичка маринувати курочку, робити цей такий млин, щоб крутило нашу курочку. І от наша пилочка. Пилочка. Зараз її перевіримо, до речі. Макс, де ти взяв цю пилочку? В магазині Дніпро-М. Стрийська 105. Місто Стрий. Самий великий магазин в Стрию. Давай. Що? Ох, дивись, прикол. Поняв? Можна ще якось отак пиляти. Отак. Зараз ми будемо, я зараз то все покажу. Зараз ми і отак. Два положення. Перед тим, як будемо робити наш гриль-вертель-млин, ми придумали назву. Просто гриль-млин. Ну, просто гриль-млин. Беремо курочку, беремо таку домашню аджику. Ми її файно замаринуємо. Я спеціально не брав ні солі, ні перцю, нічого. Тут є все. І є зелень, і трави, тобто є олія, воно буде дуже класно. Миємо руки і приступаємо. Ох, вода тепленька! Я теж маю ножик. Ага. Все, добре тобі, Віталік. Ти маринуй, я пішов за паточком. Беру пилочку. Так, наробляємо в курці дирок, щоб запхати туди маринад. Певно, що її навіть тут перевернемо. Курка домашня, бачите, жовта. Ну і тепер та штука, якою дуже хвалився наш Максим. І зав'язую пакет, щоб нічого туди не попало. І знову миємо руки. Треба, значить, одну велику палку, ідеально рівну, щоб вона нормально крутилася у нас. Щоб ця течія, вона не є дуже стрімка, не дуже сильна, щоб вона змогла покрутити наш млин. Тому я зараз буду шукати одну велику палку, десь, напевно, метра 2,5-3. Ну і треба штук 6, ні, 3 штуки. 3 палки десь півтора метрові або метрові, щоб зробити якраз, прив'язати їх до тої великої палки. Ну все будете бачити, менше слів, більше діла. Знайшов я десь підходяще. О. Перевіряємо пилочку. Ну, ще треба звикнути. Ні, але пиляє. Ух, бомба. Я думаю, отак.
Та ти що, красота, нічого собі. Все, одна паличка є. Так, дай хвилку. Що, Віталік, знімай резинку з трусів. Зробимо рогатку. І в оператора. На 8 патичок зрубали. Тепер на сам млин нам треба 3, ну, приблизно метрові. Візьмемо трошки, скубаємо березу. Ну, пила, якщо чесно, я зацінив. Раз, два, три. Пішли. По дорозі, щоб ти з пустими руками, збираємо ці дрова, а потім не бігати. Робимо спиці для нашого млина. І будемо майструвати. Так, до речі, ніколи не робіть. Бо може бути губа. Якось так, для нашого млина потрібно лопасті. І я тут побачив. Якраз, ну, я не знаю, прям сама природа допомагає. Таку дошку. Я ще коли сюди, до речі, до річки спускався, ми з Віталіком її побачили, примітили. От маєте наші майбутні лопасті. Зараз ми, от приблизно, отак, от Віталік, на тобі пилку порубаєш, ти? От, от таким. Тут починаємо і 6 лопастей однакових нам треба. А я поки йду для триноги, наламаю вірх. Є 6, Макс. Пробуємо зробити одну штукенцію. О, ти що, ідеально? Ідеально. Беремо шнурівку. Таку натуральну шнурівку, щоб потім можна було спалити. Ніякий поліетилен, а хоча й поліетилен можна спалити. Можна скотчем перев'язати. Ну, у нас є шнурівка. Ось так. І сильно натягуємо. Сильно, щоб воно нікуди не втекло. В моїх руках все ламається. То все турніки. Так що, ходіть, люди, на турніки. Йо-моє. Дивіться, не зробіть помилку, яку зробив я. Коли робите проріз для лопастя, от, наприклад, зробили тут проріз, зараз ми покажемо. Другий робите так само, щоб лопасті однакові стояли. Робимо. Ось так. Зараз, коли вже лопасті прикрутимо, я просто покажу. От, наприклад, один проріз робимо. Нажми вниз. Є, перевертаємо. Значить, ось ножик залізає сюди. Значить, робимо проріз так само тут. Я думаю, що ви зрозуміли для чого. Бо я одну паличку спортив, мусив знов бігти в ліс. Я так, не порвець, ну рот. Чи, теж на турніки колись ходив. До чого ми йшли? Ще одного лопасті не вистачає, але зараз ми його доробимо і примотуємо це на наш вертель. І зараз будемо тестувати. Отак перемотуємо і робимо всюди такі перемички, щоб воно не гуляло. Слухай, мені вже тося подобає, блін. Що це таке виходить, слухай. Ходив я до столяра, що зробили нам. Ну, для відеоролика ми це зробили. Ладно, це жарт. Ось таке у нас колесо вийшло, всі лопасті рівно, тримаються купи, здається, нікуди не вилітає. І зараз ми будемо, вітель, іди сюди, що будеш тримати. На наш патичок це примотувати. Не думаєш, що краще зробити ось так? Ні, сюди курочку був, щоб вона нікуди не втікла. Але зробити. О. А курку ми прийняли. Одна голова добре. А дві? Два рази добре. Краще. І двоє воно тримається з жеблю. Все. Того боку зажали. От так. Красота. Ось така штука в нас вийшла. Бачите, від повітря крутить. Красота. Дуй вітер, дуй. Ідем. Перший тест.
О! Працює, блін! Працює! Все, зараз робимо три ноги, палимо костер і смажимо курочку. Пальці бережи. І тут почав падати дощ. То такий досить непоганий. Хотіли запалити багаття і вже приступати до нашої курочки, яка вже замаринувалася. Наш млин готовий, курочка буде насаджуватись сюди. Як говориться, на кол її посадіть, на кол. Ситуація така. Підписуйтесь на канал, комент обов'язково, обов'язково по-українськи. Так або так. І вийде у нас це чи ні, дивіться наступній серії. Пока-пока-пока.